політична на Рівненщині презентували менше року тому. Тоді це була лише поліграфія і новостворений майже порожній портал. За цей час до його наповнення долучились сусідні області, а рівняни навіть зняли проморолики. Тож сьогодні проект вже в цілком робочому стані і його не соромно показати сусідам і туристам. Першими проект побачили на Волині. В підземній церкві Івана Богослова керівництво обох областей та журналісти. Присутнім розповіли про усі можливості порталу, вибір маршрутів та найголовніше – про необхідність спільного туристичного розвитку кількох областей. Леву частку доходної частини бюджету, наприклад, в європейських країнах – це туристична галузь. І ми також хочемо розвинути так туристичну галузь, щоб це і кошти надходили всі рівні бюджети, це і робочі місця, а в кінцевому результаті це добробут наших громадян. Економічну доцільність проекту одразу зрозуміли і сусіди. Попри певну туристичну незалежність та осібну привабливість Волині, спільні проекти, кажуть, безумовна запорука успіху. І в таких умовах жодної конкуренції між областями, тим паче Волинь туристична, продукт уже відомий. Мені прожив вже достатньо багато років, щоб не розуміти тих речей, які можуть давати зиск регіону, території. Неважливо, хто їх генерує. В даному випадку такі люди креативні знайшлися на Рівненщині. Є волиняни креативні, щось інше генерують. Просто треба брати цей продукт, спільно його доповнювати і спільно ним користатися. Прекрасна ідея. Поки що зиск від проекту у гривнях ніхто не рахує. Навпаки, чиновники розраховують на підтримку держави у розвитку туризму, а рівняни вже продовжують розширяти проект. Наразі мова йде про створення етнопарку на околиці Рівного, аби затримати такою принадою транзитних туристів. Нам не вистачає кілька стратегічних туристичних об'єктів. Тобто все само по собі ніби цікаво, але чогось такого ключового, звідки почалося знайомство з Волиню туристичною, нам просто немає і дуже не вистачає. Це має бути за задумом. Це такий музей, який зібраний не в одному приміщенні, а зібраний в, скажімо, як мінімум 30 автентичних будиночках, таких класичних українських, волинських. І це не просто, скажімо, музей, а майданчик для такого етнокультурного спілкування. Підтримкою Волині заручились, плани по розширенню проєкту вже є, на черзі презентація Волині туристичної в інших областях-партнерах. З Луцька Оксана Жужельська, Микола Штемпель для інформаційної програми «День».